Ужгородка Валентина Вереш разом з дочкою купують продукти до Великодня. 12-річна Віолетта обирає Пасху. Валентина Вереш розповідає, минулоріч з дочкою разом пекли паски і освячували їх у церкві. Щороку ми ходили святити ночі Пасху, але цього року із-за коронавіруса ми не можемо посвятити. Тут за нас все зробили, ми просто будемо їсти священну Пасху. Там дивитись богосвячення онлайн. Сядемо з родиною, відпразднуємо Пасху. Марія Сім'йон знає про те, що в магазинах печуть паски та освячують. Жінка розповіла, Пасху в магазині не купуватиме. Тому що я буду пекти Пасху сама, освячувати священою водою. І навіть син, який живе поруч, до мене не прийде, тому що рахує, що це неправильно. Краще хай освятять в магазині, люди куплять, чи мають йти до церкви і розносити вірус. Для тих людей, хто не може освятити вдома і рахує, що домашнє освячення – це щось не таке, як священник. Паски у супермаркеті почали випікати четверга перед католицьким Великоднем, розповів заступник керуючого магазином Андрій Сусол. Освячують щодня. О 10-й годині він вже в нас, переодягається, священники в нас обов'язково проходять скринінг, тобто ми вимірюємо їм температуру, попереднє опитування на кшталт того, там, чи вони контактували із підозрюваними на коронавірус і тому подібне, видаємо їм халатики, рукавички, маски. І після того вже, власне, починається освячення пасочок. Паски освячуються священником із Православної церкви України, там за благословенням єпископа Віктора Бедя. За словами Андрія Сусола, паски у магазині випікатимуть до 22 квітня. Оксана Ушакова, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.